Благодійний аукціон влаштували миколаївські волонтери. Захід приурочили до Дня онкохворої дитини, який відзначався 15 лютого. Усі виручені кошти від продажу підуть на закупівлю дороговартісних медпрепаратів для онкогематологічного відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні. Скільки ж коштів зібрали – далі у сюжеті. Благодійний захід анонсували заздалегідь, аби могли долучитися якомога більше небайдужих містян. Організував аукціон благодійний фонд «Від серця до серця». Ось вже понад 10 років волонтери опікуються маленькими пацієнтами онкогематологічного відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні. Це деньги, які нагадують нам про те, що такі дітки є. И благодаря нашим совместным усилиям, современной помощи медиков, оборудованию хорошему и своевременной поставке медикаментов, эти дети побеждают, они выздоравливают. Більше трьох десятків лотів надали онкохворі діти та батьки. Також долучилися і деякі миколаївці, які не захотіли афішувати свої прізвища. Серед експонатів – поробки, декоративні прикраси та витвори мистецтва. Наприклад, один із підприємців на благодійність передав із власної колекції картину відомої київської художниці Євгенії Гапчинської. Стартова ціна – 100 гривень. 360 – раз, 362 – 363, я просто лично допомагаю цим картинам, тому я пішла, і це ваша картина, я тебе подарую. Дякую, волонтери. Розрахуватися за придбаний лот можна було на місці. Волонтери збирали кошти до спеціальної скриньки. Сьогодні дуже хочеться, щоб ви отримали удовольствие від спілкування друг з другом, розділити з вами вечір. Все-таки у нас з вами одні цінності – це здоров'я, сім'я, діти. Получайте удовольствие от общения с друг другом, от своих детей. Придите домой, обнимите близких. Это самое главное, что у нас есть. Одночасно аукціон відбувався в онлайн-режимі. Таким чином вдалося продати картину за 500 гривень. Подобные мероприятия на сегодня, они очень актуальны и они уже становятся массовыми. Я вот смотрю, ну, на примере как бы наших аукционов, уже многие аукционы проводились. И я вам скажу, динамика такая, что люди с удовольствием несут те вещи, которые у них есть дома. Специально покупают для того, чтобы на аукционе предоставить, их продать. Только для того, чтобы сегодня помочь тем детям, которые сегодня нуждаются в тех медикаментах или той аппаратуре, которая сегодня нужна детским медицинским центрам. Під час аукціону вдалося назбирати близько 6000 гривень. Вже найближчим часом ці кошти передадуть на потреби маленьких пацієнтів. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.